Кажуть, що після поїздки на захід України закохані ну просто не могли бути один без одного, тому почали жити разом. Але Арсену і Тоні довелося приховувати стосунки. Від їх роману страждала родина Арсена, яка залишилася у Запоріжжі. Дружина та діти співака Влад та Артем. Майже 2 роки знадобилося музикантові, аби нарешті наважитися остаточно піти з сім'ї. У 2013 році Арсен приїхав до Тоні і сказав: «Я подам на розлучення». 2 роки пройшло, алло! Після цього у їх стосунків розпочався новий етап. У червні 2017-го Тоня Матвієнко та Арсен Мирзоян офіційно одружилися. Зараз Арсен та Тоня закохані, як і 12 років тому. Співак завжди поруч з дружиною, підтримує її у всьому. Хоч колишня дружина Мирзояна не пробачила йому, але на дітях від попереднього шлюбу це не позначилося. До речі, нещодавно Тоня в інтерв'ю розповіла, що відбила Мирзояна, і їй за це не соромно.